недовго вийде триматися у владі, недовго. На тій території будуть зміни, яких ніхто не очікує. Люди, які знаходяться при владі в цій країні, вони психічно хворі, і тому вчинки, які вони роблять, відповідні. Хто такий Паша Мерседес і що в ньому сидить, ми можемо зараз з'ясувати? Якщо ви візьмете історію своїх предків, вони вклонялися зовсім іншим богам. Все, що не є справжнім, воно зникає. І воно показує своє справжнє обличчя. Я вітаю усіх наших глядачів каналу «Мій світ». Сьогодні ми продовжуємо запис програми зі Сітою. Це, до речі, друга частина, а посилання на першу в описі до цієї програми. Перша була надзвичайно цікава, надзвичайно інформативна. Крім того, там ще дуже багато корисних порад для наших українців. Я рекомендую, хто не бачив, передивитися. А зараз я продовжую із теми землетрусів. І запитання таке українців турбує, чи будуть землетруси в Україні, і якщо так, то якої сили? Це будуть невеликі землетруси, не Соре, не Тарта. Деякі українці навіть не відчують їх. Це 3-4 бали. Лентуантата. Це не будуть великі значні землетруси, але Лунтуртесента. Невеликі землетруси будуть. Гітесента. І зараз я кажу не про тільки 2023 рік, а 2024 рік носом торта, в якому катаклізми будуть поширюватися. А більш значні землетруси чекають Європу, не Сенто особливо. Лада, Італія, Тертосента, Туреччина, також Туренте. Ці райони, вони Франція, Лентерта, будуть більші землетруси. Нектортесента. В Україні не буде таких сильних землетрусів. А зараз я кажу не Туарте, Сантуарта, а про саме процеси, які відбуваються з планетою. Лета. Але можуть бути тільки ці землетруси, які створені людьми, і на Косента, які створені спеціальними апаратами, і не Туарте. І деякі землетруси будуть створюватися спеціально в морі. А зараз моя улюблена рубрика – цитування Нитіка «Терориста». Гіркін закликав до державного перевороту і скидання Путіна і назвав його «нікчемою у владі». Чи бачиш ти державний переворот в Росії? Лентуатерта. Ви бачили і весь світ бачив, що державний переворот вже майже відбувся. І Лентуатерта. Та ми постійно кажемо, що Енесенторта все ще відбувається всередині. Це дуже сильний вогонь, який вже горить там. Лентурта, і це внутрішній вогонь всередині багатьох людей. Лентурта, на території Росії буде фізичний вогонь, дуже сильний фізичний вогонь. Десо Лентуартесента. Тукентерта, і це кармічна історія також, яка відбувається там. Неля Турматир Тукента. І деякі території цієї країни постраждають найбільше. Лентурта, і переворот, звичайно, буде Некалта. Ви маєте розуміти, що Турта. Все, що йде зараз, це йде до цього перевороту. Ленту Тарта. Недовго вийде триматися у владі. Недовго. Гетарта. Вони тримаються на останніх гаранціях. Інтуктелятарта. Будуть великі зміни. Ленту Ларта. На тій території будуть зміни, яких ніхто не очікує. Нато Асата. Але ви маєте розуміти, що ці всі зміни на краще. І в першу чергу на краще для людей, які там живуть. Не Сарту Санта. Краща територія, яка буде в Росії, це територія Сибіру. Це найчистіша територія, яка там є. І Лаурета. І духовні люди, які знаходяться, вони вже зараз
переміщуються на цю територію, і там будуть деякі духовні поселення сформовані для торта, але більшість території буде страждати і для тортеса, та і всі люди на цій території, які мають гнів всередині для торта, вони зустрінуться з зовнішнім полум'ям, зовнішнім вогнем тортеса, та і це величезні зміни, які чекають цю територію. А суспільство Росії теж хоче державного перевороту? Телантерта, більшість людей так. А на початку війни все було зовсім по-іншому? Вони підтримували її, підтримували цю владу і вважали, що так все окей, що вони роблять? Ентумалентер, так, уявіть собі людину, яка все життя прожила в одній кімнаті. Етуртуасанта. І тут їй запропонували піти в іншу кімнату. Есато, в неї буде дуже багато страху. Летерта, вона буде боятися. Психіка цієї людини понівечена. Нетерта, їй буде дуже страшно вийти з цієї кімнати. Десерта, і якщо навіть їй хтось скаже, що ця кімната була тюрмою для неї. І латерта, їй буде дуже-дуже важко. Кетесанта, ви маєте зрозуміти, що багато людей, які знаходяться там, вони знаходяться в цій кімнаті. Ту сорта. Дуже багато людей ніколи не були за кордоном і не бачили нічого за межами цієї країни. Ле торта. Вони навіть не розуміють, що існує інший світ. Ле торта. Це дуже складне порівняння, але ви знаєте, що існують деякі племена ле тортесента, які повністю існують у своєму світі, і вони не розуміють і не хочуть розуміти, що існує цивілізація. Лісуате, це так само психіка цих людей, багатьох людей. Вона просто не розуміє, що існує якийсь інший світ, крім цієї кімнати, що існує якась інша реальність. Елоторта, дуже багато людей з понівеченою психікою. І ти сортеса. Тому ви маєте зрозуміти, що людина, яка психічно хвора, вона робить певні вчинки, які зв'язані з цією психікою, це хвороба. І ви маєте зрозуміти, що люди, які знаходяться при владі в цій країні, де сорти, вони психічно хворі, і тому вчинки, які вони роблять, відповідні. Дякую усім тим, хто нам давав інформацію, і я би хотіла тебе попросити сказати, оголосити імена, які це цивілізації, щоб ми могли їм подякувати і усі наші глядачі. Ленто, а не доктарта. Ви дуже хочете знати про форму, ви прагнете якусь форму, якусь цивілізацію, якісь слова. Летора тесанта. Ви дуже хочете якусь рамку. Ентумарте сато, але ви маєте зрозуміти головне, зрозуміти істину. Кетуантерта, та інформація, яку ви чуєте зараз, те, що ви слухаєте, ляторта, це виглядає так, наче ви слухаєте іншу людину з екрану, але немає ніякої іншої людини. Існуєте тільки ви, і ви всі є єдине в різних формах. Десорта, ми є інформація, ми просто потік, просто посилання. Деконторта, ми посилання, яке йде через вас. І це посилання матеріалізувалося як фізична картинка через цього провідника. Делантурта, але істочник цього послання – це ви самі, це ваше серце, ваша любов. Інутуарте, і ми зараз тут для вас, тому що ми і ви – це єдині. Етуарта, не існує такого, що є ми, є ви. Ляторта, ми є єдина божественна суть, яка втілена у фізичних формах і не втілена у фізичних формах. Леторта, але ми є божественна суть, ми є істина, яка йде з серця, яка йде з любові, яка йде з кожного куточку Всесвіту, скрізь всі простори, скрізь всі світи. Ми є любов, ми є потік, ми є все, що є,
і все, чого не існує. Це ми є єдине вічне світло абсолют. Ессентар де такаста каетея. Дякую. Ти знаєш, я зауважила, що цього разу слова були інші, не ті, до яких ми вже звикли, які нам знайомі, рідні. Тому я зробила висновок, що це хтось інший, якась інша цивілізація нам дає послання, а не ті, які були в попередніх наших ефірах. Так, можливо, я коли входжу в канал, ці слова просто приходять в моменті, і я навіть не аналізую їх, якщо чесно, тому що моя задача – це просто пропускати. І все. І, до речі, в тебе змінюється голос, коли ти говориш на вібраційних кодах інших, інший тембр голосу. Так. Так. Дуже цікаво. Зараз досить цікаві речі в Україні відбуваються, особливо стосуються храмів, пащі, Мерседеса і так далі. В храмах ОМПЦ МП збирають пожертвування на заставу пащі Мерседесу. Потрібно внести 33 мільйони 300 тисяч гривень. Я процитую ще далі. На суді митрополит заявив, що не вважає Росію країною-агресором, оскільки там проживає його сестра. І хто такий паша Мерседес? І що в ньому сидить, ми можемо зараз з'ясувати? Енту карте санта. Якщо ви візьмете історію своїх предків, вони вклонялися зовсім іншим богам, вони вклонялися природі, вони вклонялися землі. Інде лаутор там. Зараз така епоха, коли все, що не є справжнім, воно зникає і воно показує своє справжнє обличчя. Енората, якщо ви хочете знайти світло, знайти Бога, ле еторта. Вам треба навчитися говорити зі своїм серцем, робити так, як робили ваші предки. Елекота, вам потрібно ходити до води і говорити з водою. Ето, обійняти дерево і говорити з деревом, відчувати дерево. Етукуарте санта, і відчувати землю, і говорити з нею. Елаконта, і там ви знайдете Бога. Кіно санта, ну якщо ви одягаєте на себе смерть. Гітусуарента санта, смерть людини, яка була пророком, яка несла світло, любов. Теса, ну ви бачите його тільки розп'ятим, тільки в момент смерті. Ену санта, але все, що він робив, все, що він говорив, було не в момент смерті, було в момент його життя. Кеторта, але в жодному храмі ви не знайдете його усміхненим, його радісним, а він був саме таким. Ла торта, це те, що він ніс, це те, про що він розповідав. Ти кесенто, якщо ви хочете леорта, з'єднатися з життям, вам потрібно йти туди, де життя. Дикете санта, всі ці люди, про яких ви говорите зараз, не сурта, вони не мають нічого спільного з цією божественною любов'ю, тому зараз вони мають піти. Вони всі мають піти і вони підуть, ніхто з них не залишиться. Геле торта, ви будете бачити, як ваші традиції змінюються. Іну торта, і ви будете повертатися до ваших істинних традицій. Геа торта, до традицій, які у вашій крові, до істинних традицій. Ла торта, ви співали пісні сонцю. Ге торта, ви співали пісні землі. Леото, ви були єдині з природою, і природа підтримувала вас, вона давала вам все. Не торта, не було такого, що рослини окремо, люди окремо, тварини окремо. Всі були разом. І не торта, і зараз вийдете туди, де всі будуть разом. Це головне, це те, про що ви маєте пам'ятати. Ці всі люди підуть. Да, всі забудуть їх імена. Ніхто ніколи їх не згадає. Ваші діти ніколи їх не згадають. Вони зітруться з пам'яті. Етаорта, їх вже немає, їх вже не існує. Знаєш, дуже цікаво виходить. Я тепер зрозуміла, чому наше відео почало зависати. Тому що я зауважила, що релігійні егрегори, вони надзвичайно сильні. І як тільки в мене якийсь гість видає таку серйозну інформацію, яка просто деяких людей зараз може привести в шок і деяких привела в шок,
Відразу щось трапляється з звуком, з відео, з картинкою, з інтернетом. Тобто це дуже важко записати, це неможливо видати в ефір. Тобто егрегор дуже серйозно про себе дбає. І я не хотіла тебе перебивати, ми тут частково, ти в мене стоп-кадрами, але цю інформацію я дам до ефіру, глядачі зрозуміють, в чому справа. Але я тебе зараз зіб'ю, я тобі передзвоню ще раз, можливо, якість зв'язку в нас покращиться. Могутній егрегор, він реально там допомагає багатьом, має силу дуже потужну на даний момент, але він не випускає людей. Тобто людям вийти з нього дуже важко, бо от я про цей коментар глядачки просто повторюсь, того, що я пам'ятаю. Значить, людина зрозуміла, усвідомила, що їй треба вийти, вона вийшла, але потім у неї почалися дуже страшні проблеми зі всім, в житті, зі здоров'ям. Ледве вижила, і вона була змушена повернутися в егрегор, і тоді їй стало легше. І тоді вона пише: «Я не знаю, що мені робити. Я хочу вийти, я не можу, я боюся. Що робити?» І, до речі, ти знову в мене стоп-кадрами. Інтоле так торта. Ви маєте зрозуміти, що всі егрегори – це частина Творця. Вони знаходяться у Творці так само, як і кожен з вас. І Луарен текта, і кожен з вас є проявом Творця. І Некторта. І ця опора, яку ви знаходите в егрегорі, вона знаходиться всередині вас. І енергія життя завжди сильніша енергії смерті. Маленька дитина завжди сильніша, ніж стара людина. Десонта, молоде дерево завжди сильніше, ніж старе дерево. Десенторта, тому що коли буде дуже сильний вітер, старе дерево відірветься, а молоде просто зігнеться і потім випрямиться знову. Ви маєте зрозуміти. Летерта, якщо ви залишаєте один опір, ви маєте знайти інший опір всередині себе. Летортесанта, ким був Ісус? Він був любов'ю. Ви маєте з'єднатися з цією любов'ю. Ви можете піти від цього Христа, від того Христа, який він ніс на собі, того Христа, який вбив його. Але ви можете з'єднатися з ним живим, з ним як з потоком любові, з ним як з потоком знання, з потоком радості і сказати: «Я входжу у свідомість Ісуса. Я входжу у свідомість всіх святих людей, я входжу у свідомість Будди, у кожного, хто досяг просвітлення, я входжу у свідомість і у енергетичне поле всіх цих святих людей, які зрозуміли істину на планеті Земля, які проявили цю істину, які були істиною, які були розширенням свідомості. Всіх людей, які були, є любов'ю. Я входжу в свідомість Творця у всіх цих людях, у всіх святих людях, у всіх людях, які несли любов. Я з'єднуюся з ними, тому що є егрегор всіх просвітлених людей, і ви можете туди війти, якщо ви просто подивитися туди. Якщо ви просто це промовите, просто забажаєте цього, ви можете туди піти. Ленор, Тесанта. Ви можете з'єднатися з будь-яким святим, з будь-яким вчителем, з його свідомістю, підсвідомістю, з'єднатися з його серцем. Тесор, Тесанта. Знайти захист у любові, знайти прихисток у любові, знайти дім у любові, тому що всі ці святі, ті, вони існують всередині вас. Вони також частина вас. І Лянтерта, ваш мозок, можливо, не розуміє цього, але все всередині вас. І для вас існує тільки те, на що ви дивитесь. Якщо ви дивитеся на християнський егрегор, Есантерта, для вас існує християнський егрегор. Але якщо ви подивитеся на егрегор всіх просвітлених людей, для вас буде існувати цей егрегор, і ви зможете сказати: «Я вступаю в нього. Я вступаю, я буду кожен день присвячувати 5 хвилин. Я буду сидіти, лежати, ходити, але 5 хвилин я буду в егрегорі, в свідомості всіх просвітлених людей. Я буду відчувати їх кожен день, я буду думати про них.
Я буду думати про їхню радість, про те, чого вони вчили, про любов, яку вони несли. Я буду у їх світлі. І неважливо, я йду по вулиці, я йду в магазині, я в себе вдома, де я сижу, що я роблю, можливо, я в ванні. Неважливо, але в ці 5 хвилин я буду думати про всіх просвітлених людей на планеті, про 1000 просвітлених, які відкрили своє серце, відкрили любов. Я буду думати про них. І коли я думаю про них, я і вони єдине. Ви маєте зрозуміти, що ви єдині з тим, про що ви думаєте, ви єдині з тим, про що ви мрієте, ви єдині з тим, чого ви бажаєте. Так, істина правда. Це про фокус уваги, на чому ви фокусуєтеся, тим ви підзаряджаєтеся. Чим більше ви думаєте про щось таке, що вам не подобається, тим більше це матеріалізується в вашому житті. Чим більше ви фокусуєтесь на найкращих рисах характеру людини, яка вас дратує, тим більше вона проявляє ті найкращі риси. А якщо навпаки, то вона проявляє те, що вас дратує. Це правда. Якщо фокусуєтеся на образі якихось вищих істот божественного порядку, читаєте там їхні біографії навіть, читаєте різні книжки, духовну літературу, однозначно це впливає на вас 100%. 100%. Це дуже класна тема, Сіта. Я тобі дуже дякую, що ти її підняла. Це навіть не заплановано взагалі це все вийшло в ефірі, але так мало бути. Ми про це навіть не домовлялися поговорити. Тут у нас список таких величезних питань, які я бачу, ми на наступний раз перенесемо. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.